У 90-му році в приміщенні колишньої обкомівської лікарні взялися за створення дитячого стаціонару, де б насамперед лікували дітей, які постраждали внаслідок вибуху на ЧАЕС та від інших екологічно шкідливих факторів. Нині до Західноукраїнського дитячого медцентру на діагностику і лікування їдуть з усіх куточків України. За 25 років Чорнобильська лікарня стала одним з провідних закладів в країні. Це більше 500 дітей з гематологічними хворобами і в межах 64% дітей з пухлинами онкологічними. І інші хвороби – це є хронічна ниркова, це є муковісцидоз, це є ювенільний ревматоїдний артрит. І цей список є великий. Це є ті рідкісні хвороби, якими інші медичні заклади не займаються. Єва Породко прийшла привітати лікарів з ювілеєм і подякувати за врятованого сина. В лютому 92-го року 8-річний Андрій був одним з пацієнтів онкогематологічного відділення. Шансів на той час на Україні було, я не пам'ятаю статистику, але була дуже низька статистика лікування. Принаймні, майже всі, з ким ми на той час лікувалися, їх протягом року не стало. Якби не було того відділення, не було тої лікарні, не знаю, як би склалося. Чи була б моя дитина ще. І безмежна вдячність за той підхід, за лікування, за відношення, за все, за життя. За 25 років лікарня в багатьох напрямках педіатрії стала провідною українською клінікою. Насамперед, завдяки висококласному колективу, сходяться в думках медики. Це атмосфера взаємопідтримки. Атмосфера зорієнтування на щось нове, передове, і все це робиться спокійно, з повагою, в першу чергу, до маленького пацієнта, до його батьків, а також до усіх членів колективу. До дня святкування встигли демобілізуватися з зони АТО двоє молодих анестезіологів Чорнобильської лікарні. Поблизу передової, кажуть, в складі польових шпиталів, не лише бійцям рятували життя, а й допомагали населенню оточуючих міст та сіл. В місті, де я перебував, була проблема з дитячими анестезіологами, оскільки багато лікарів виїхало з цих регіонів, де ми були, оскільки там велися бойові дії, то приходилось надавати допомогу також дітям. Справжній подвиг – це не сходити в армію на рік. Справжній подвиг – це десятки років тяжко працювати кожен день. І тому справжній подвиг – це люди, які там в залі. Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр постійно розвивається. В перспективі не приховують сміливих планів медики лікарні – створення сучасного центру трансплантації. Для цього доведеться ще багато працювати, однак 25 років довели, що такому потужному колективу усе під силу. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА Новини.